альбом «Похрещені вогнем», присвячений весні 1991 року від Різдва Христового, записаний групою «Рутенія», яка з нового року існує в такому складі: Анатолій Сухий – гітара, вокал, Костянтин Єрефєєв – лідер вокал, Григорій Лук'яненко – гітари, вокал, Володимир Смаженко – духові, вокал, Салман Салманів – ударні, вокал, Володимир Завгородній – директор групи. Автор пісень – Анатолій Сухий. Автор текстів «Чорні круки» і «На дворі дощ» – Славко Омецинський. Група «Рутенія» висловлює щиру подяку всім, хто допоміг народженню цієї касети, а саме Українській студентській спілці, Віктору Федоріву, кооперативу «Пульсар», Сергієві Проскурні та особливо Кирилові Стеценку, звукорежисеру Володимиру Замараєву, а також злодіям, що поцупили у нас електроапаратуру, чим спонукали нас до творчих пошуків в царині акустичного звучання, що й відобразилося в цій касеті. Дякуємо також колективові «Укрінбанку» та Ярославу Солтису. До нових зустрічей! Група «Рутенія».